що з контрнаступом. Поки офіційні речники тримають інформаційну тишу, джерела західних ЗМІ стверджують, що активна фаза вже розпочалася. Про це із посиланням на українських високопосадовців заявляють ABC News та The Washington Post. Російські пропагандисти натомість і надалі займаються самонавіюванням. Твердять, що відбивають усі атаки, зокрема і на Запорізькому напрямку, де буцімто зосереджений удар ЗСУ. Звітувати про перемоги для Кремля на сцену випускають сумного і втомленого Шойгу. Силами розвідки противник був своєчасно обнаружен, нанесен превентивний удар, противник був встановлений. Із большими потерями отошло. Утім, у зведення Генштабу ЗСУ вже кілька днів поспіль істотне зростання втрат ворога. За останні три доби Росія втрачає щодня вбитими від 700 до майже 900 окупантів. У Міноборони наголошують, на Бахмутському напрямку ворог подекуди безуспішно намагається наступати. Чималі втрати у росіян поблизу Мар'їнки. Що ж відбувається на Запоріжжі? Там, де чути найбільші зойки російської пропаганди. Біля Оріхового, зокрема, ворог перебуває в активній обороні. Просування наших підрозділів у смузі оборони – це такі локальні успіхи, бо повсякчас стоїть задача покращення свого становища чи вихід на більш такі вигідні рубежі на перспективу. Це такі дії місцевого значення. На деяких ділянках відбувається така рухливість і пожвавлення. Серед активностей йдуть бої за великі новосілки. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський каже про успіх ЗСУ на Запорізькому напрямку. За добу ворог втратив більше 3 рот і майже 6 десятків одиниць техніки. Зокрема, реактивну артилерію, понад десяток танків, штучні РЕП та РЛС-системи на кшталт «Поле-21» чи «Зоопарк», а ще зенітно-ракетний комплекс «Бу». Мінцифри звітують, мають рекорд роботи армії дронів. Лише за один виліт у ворога відмінусували 2 панцерники, стільки ж БМП та склад боєприпасів. Зараз вже бригади мотострілкові, бригади включені в ці операції. Вони проводяться согласно плана подготовки к прорывам, которые могут быть где-то в течение 1,5-2 недель после начала формирующих операций. Опять же, согласно плану, согласно замысла командующего Залужного, будет развиваться дальнейшие события. Сейчас вот где-то 1,5-2 недели мы будем постоянно слышать о действиях такого уровня, тактического, может, иногда даже оперативного уровня вдоль всей линии фронта. Що ж буде з очікуваним кримським напрямком? Торік восени очільник ГУРу Кирило Буданов заявляв в одному з інтерв'ю, що, за його прогнозом, до кінця весни 2023-го ЗСУ мають зайти до Криму. Зараз уже літо, але цього ще не сталося. Що тепер, кажуть у ГУР? Про це представник розвідки Андрій Юсов розповів інтерв'ю «Українській правді». Ми говоримо про сценарії і зрозуміло, що сценарії можуть використовуватись різні і зазнавати корективи. Але це ж не ставка букмекерській конторі і не календар відривний на стіні, де точно ми відкрили сьогодні, о, понеділок, якесь, наприклад, свято народне. Це не так. Загальна ситуація і загальна оцінка залишається без змін. Україна, безумовно, поверне Крим. І в даній ситуації слова Буданова точно будуть пророчими. На яку дату зараз можна скоригувати цей даруйте, прогноз? Оскільки зараз іде активна фаза дій українських сил безпеки і оборони і продовження оборонної операції, я думаю, що зараз нам неправильно обговорювати конкретні дати, але думаю, що буде тепло. А поки що тепло чи навіть гаряче стає на інших окупованих територіях. У Луганську знову штормова погода. Вочевидь, крилаті ракети Storm Shadow вирішили знову навідатися у місця скупчення
росіян, а надто там, де вони ремонтують свою техніку, в місцевій промзоні. У Бердянську ж на Запоріжжі чомусь рвонув легковик просто під будівлею прикордонслужби, яку раніше зайняли окупанти. Можливо, це маленькі частинки великого пазлу, який щодня складається у велику і неприємну картинку для кожного загарбника. Як на поки що їхній власній території у Білгородщині. Бійці російського добровольчого корпусу заявили, що їх місія у Новій та Волжанці виконана. За підсумками чергового рейду є полонені, трофеї і успішне закріплення, а ще ексклюзивні кадри спецоперації. Предлагаем присоединиться к РДК. Присоединяйтесь к нам, будьте свободными людьми. Олексій Пасак, 5 канал.